Придбав собі шеврон з українським прапором «Володимир». Прийшов до закладу саме з цією метою. Каже, про акцію розповіли знайомі. Мріяв, так сказати, от таку штуку наклеїти. Тут як-то їх нігде не було, ніде не було, а тут раз і все совпало. Піцерія відкрилась в березні. За словами власниці, найчастіше заклад відвідували військові, волонтери і журналісти. Перші шеврони, які тут з'явилися, власникам подарували відвідувачі. Вони не продаються. І коли ми повішали, просто як відзнака того, що до нас приходили наші друзі, наші знайомі, коли приходили просто відвідувачі за піцею там, чи салатами, завжди тягнулись придбати, а можна придбати шеврон, там починали дьорхати, там, забирати, я кажу, ні, ці шеврони не продаються. Так, в принципі, і виникла ідея, що людям треба щось на відзнаку проодинати. З того часу в закладі можна придбати шеврон і тим самим допомогти теробороні. Це невеликі кошти, зрозуміло, один шеврон коштує 50 гривень, але зараз вже є результати, там придбали ноутбук для спеціальних, для польових умов, там ремонтують дрони, там різні детальки на 3D принтері виготовлюють, і це не може держава ніяк покрити, тому що, як це зазначити, лапка для дрона. На продажі шевронів зібрали понад 10 тисяч гривень. Вікторія Андрушків, Катерина Лисюк, Даніїл Сліж. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.